Слава нашому Господу, що по Його великій милості і любві ми знову зібралися в усе надвечоровий час, щоб прославити нашого Господа. І ми маємо цю чудову можливість бути разом в домі молитви, і також ті, хто не мали можливості, мають можливість дивитися онлайн і разом мати ось цю спільність в душі і прославляти нашого Господа. Ми маємо ці тривожні часи, і ми збираємося для того, щоб молитися, щоб Господь зупинив оце все, і щоб Господь далі послав нам мир і спокій в проповіді Євангелія, щоб ми далі могли продовжувати наше життя. Я буду читати Слово Господнє і буду просити, знаєте, вас, вашої молитовної підтримки, щоб Господь дозволив мені те, що я хочу сказати, щоб я міг це висловити вслух. Знаєте, часом буває, що певна думка є, але як Господь не благословить, то нічого не можна сказати. Але як Господь дає, посилає, тоді можна щось сказати для народу. Нехай Господь нас усіх благословить. Я буду читати Слово Господнє, буду читати декілька місць. Перше місце – це буде книга «Буття». Я буду читати 18 розділ, два вірші. 20 і 21. «І промовив Господь, через те, що крик Содому й Гомори великий, і що гріх їхній став дуже тяжкий, зійду ж я та й побачу, чи не вчинили вони так, як крик про них, що доходить до мене, тоді їм загибель, а як ні, то побачу». Ось такі два вірші з 18 розділу, де йде мова про Содом і Гомору, про содомський і гоморський гріх. Інше місце Слова Господнього читаю з Нового Заповіту, де записано із Євангелії від Святого Луки, 13 розділ, читаю із 1 по 5 віршів включно. «Того часу прийшли були дехто та й розповіли йому про галилеян, що їхню кров Пилат змішав був із їхніми жертвами. Ісус же сказав їм у відповідь, чи ви думаєте, що оці галилеяни, що так постраждали, грізніші були від усіх галилеян? Ні, кажу вам, та коли не покаєтеся, то загинете всі так. Або ті 18, що башта на них завалилась, була в Сілоамі і побила їх, чи думаєте, що ті винні були більш за всіх, що в Єрусалимі живуть? Ні, кажу вам. Та коли не покаєтеся, то загинете всі так». І читаю ще одне місце Слова Господнього також із Нового Заповіту. Це буде Євангеліє від Святого Івана. І читаю 8 розділ із 3-го і нижче. 8 розділ із 3-го і нижче. Такі слова. «І ось книжники та фарисеї приводять до нього в перелюбі схоплену жінку, і посередині ставлять її, та й говорять йому, оцю жінку, учителю, зловлено на гарячому вчинку перелюбу. Мойсей же в законі звелів нам таких побивати камінням, а ти що говориш? Це ж казали вони, його спокушуючи, та щоб мати на нього оскарження. А Ісус, нахилившись додолу, по землі писав пальцем. А коли ті не переставали питати його, він підвівся і промовив до них, хто з вас без гріха? Нехай перший на неї той каменем кине. І він знову нахилився додолу і писав по землі. А вони це почувши, й сумлінням до корені стали один по одному виходити, почавши з найстарших та аж до останніх. І зостався сам Ісус і та жінка, що стояла всередині. І підвівся Ісус, і нікого, крім жінки, не бачивши, промовив до неї, «Де ж ті жінку, що тебе оскаржали? Чи ніхто тебе не засудив?» А вона відказала, «Ніхто, Господи».
І сказав їй Ісус: «Не засуджую я тебе, іди собі, але більш не гріши». Я прочитав ось ці три місця слова Господнього. Знаєте, кожен гріх в очах Господа є огидним. Кожен гріх в очах Господа є огидним, бридким. Але є, як би сказати, такі гріхи особи огидні, мерзотні гріхи є. І, зокрема, в Євангелії, тобто в книзі Левит, там в 20 розділі описано ось ці мерзотні гріхи, за які потрібно було людей побивати каміння або спалювати вогнем. Коротше, потрібно було знищувати людей. Такі мерзотні гріхи були. Але ось це, що було в старому заповіті, ось ця смертна, би сказати, кара за ці гріхи, вона не перенеслася в повній мірі в новий заповіт. І ось коли привели ось цю жінку, яку піймали на гарячому вчинку, ну то, знаєте, вони привели її одну, виникає питання, якщо взяти по Левіту, то там сказано, повинно побити чоловіка і жінку. Вони привели одну жінку. Вони вже порушували ось закон в цьому відношенні. І вони привели для чого? Щоб Ісуса спокушувати, щоб щось знайти, знаєте, з лукавством підійшли, з хитрістю до Ісуса. Що Він скаже? Як Він вийде з положення, щоб не порушити закон Мойсея, і щоб жінку не покарати. От вони, знаєте, шукали ловушку. І знаєте, а Ісус, вони привели ось, а Ісус писав перстом по землі. Ми не знаємо, що Він писав. Ну, кажуть, що Він писав гріхи первосвященства. Знаєте, я думаю так, якби потрібно було нам знати, що Він писав, то Дух Святий це записав би на сторінках Євангелії. Воно нам не потрібно. Просто Він нахилився. Можливо, Він писав те, що сказав їм, розумієте? Ми не знаємо. Але нам на це не дуже важливим. Якщо би було важливим, ми би знали ці речі. І, знаєте, вони кажуть, що ми, значить, ця жінка взята на гарячому переступі, написано в законі, ми себе побивати, а що ти скажеш? А Він далі пише. Вони настоювали. Коли Він настоювали, Він каже, хто би зріхав, візьме перший і на неї каміння. Він не сказав, що не потрібно це зробити. Так, виконуйте закон Мойсея, будь ласка. Але вони зрозуміли ситуацію, вони почали відходити, всі від старшого до меншого. І коли вона полишилася, як би сказати, одна, то каже, де ти, що тебе обвинувачували? Тебе ніхто не осудив. І я не сужу. Але каже, іди і більш не гріши. І Ісус Христос, якби сказати, ось цей гріх, яка вона вчинила перелюбу, вона не побита камінням. Ісус не хоче цього, тому що Він сам помер за гріхи світу. Але Він хоче, щоб людина більше не грішила. Але ми, коли подивимося на сторінках Нового заповіту, хоч ось ця смертна кара не перенесена із Старого заповіту в Новий заповіт, але ми маємо пару моментів, де ось дійсно люди згинули таким чином в Новому заповіті. Зокрема, Ананія і Сапфіра, вони сказали неправду Духу Святому, і по слову Петра звершився суд Господній. І є ще такий дуже унікальний випадок, де апостол Павло пише післання перше до Коринтян, і там теж він пише про такий великий гріх перелюбу, там коли ось один член узяв собі за дружину братка свого, тобто мачуху взяв собі за дружину. І знаєте, це був такий огидний, мерзотний гріх перед лицем Господнім, знаєте, тому що, каже, і в поган таке даже рідко трапляється, як сталося. І там, знаєте, апостол Павло, якби сказати, він не був присутній там, але він присутній духом був, і він вирок уже, покарання виніс. Але він цей вирок, він не міг його сам звершити, цей вирок. Це потрібно було звершити разом з церквою в ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа. І там написано, що потрібно було такого віддати сатані на погибель тіла, щоб дух спасся Господнього дня. Потрібно віддати такого сатані на погибель тіла, на ізмождення плоті, сатані віддати, щоб дух був спасенний, розумієте? Ми знаємо то, що Ісус Христос, влада смерті, вона в диявола, в сатани. Але Господь, якби сказати, на хресті знищив ось диявола своєю смертю і лишив його
цієї влади. Але влада смерті в його знаходиться. І ось коли ось цей чоловік звершив такий великий гріх, то ось апостол Павло виніс такий вирік, що потрібно, він повинен фізично загинути. Ну, тому що дуже великий, знаєте, це п'ятно велике на церкву, тому подібне. Ну, ми не практикуємо такого, в нас нема зараз. Але апостол Павло так поступав. Але він це не міг інакше зробити, як в ім'я Ісуса Христа. Чому це так? Тому що Ісус Христос повинен дати владу знищити тіло його. І знаєте, коли вони його... Але треба було придати його візмуждення. Придати. Якщо... Тому що ось кожен член церкви, він є під захистом. Сатана не має доступу ніякого. Але коли ось цей член придається... Тоді сатана має доступ. Є випадки, коли сама себе людина може придати, коли вона займається ворожбитством, тоді ось до людини має доступ сатана. Але в даному випадку потрібно придати. І ось це робилося не без церкви. Це во ім'я Ісуса Христа з моїм духом вони разом придали візмуждення плоті на погибель сатані. Для чого? Щоб дух спасся. Тобто він звершив великий гріх. Великий гріх. Але він не відрікся Ісуса Христа. Жертва Ісуса Христа його омиває, має силу. Але що? Потрібно було, щоб хтось знищив, хтось цей вирок виконав. І оцей вирок виконував сатана, тому що в його, як би сказати, влада смерті. І він знищив фізично. Можливо, поступово чи зразу його знищив. Ми не знаємо як, але дух спасся, дня Господнього, дух спасся. І ось нас наштовхує ось на ту думку, де я прочитав ось самі це слово Господнього, де записано ось про тих галилеян. Знаєте, вони зібралися, можливо, це, напевно, до храму Єрусалимського, щоб принести жертви Господеві. Але там нам не описано, що там сталося. Але, можливо, там щось був, якийсь там бунт, чи що там, що винуждив був Пілат, як би сказати, примінити військову силу. І він там, припустимо, при храмі разом, коли ось це ставалося, він повбивав деяких ось юдеян і разом з жертвами. Тобто кров їхня змішалася. І коли ось сказали це Ісусу Христу, то Ісус Христос сказав, чи ви думаєте, що вони грішніші, що так сталося? Ні, каже. Але, каже, якщо не покаєте, то всі так загинете. І далі говорить про ту Силоамську башню. Знаєте, оті 18 чоловік, вони будівничі були ось цієї башні, і вона впала. Але суть полягає в тому, що ось кошти, які платилися цим людям за будівництво ось цієї купальні Силоам, вони були взяті із храму. І люди подумали, що вони є грішніші, тому що вони пішли будувати ось цю башту, і вони з храму гроші храмові взяли. І тому Господь так суд звершив, вони загинули. Але Ісус Христос сказав, що ні, вони не винніші були, не грішніші. Але каже, якщо ви не покаєтеся, то всі так загинете. І ми бачимо, після 70-му році, коли Тит Флавій оточив Єрусалим, то дійсно вони не покаялися і були знищені всі юдеї. Було знищено більше мільйона юдеїв. Ісус Христос, він два рази це повторив. І він сказав, якщо не покаєтеся. І ми бачимо оцей випадок, що я говорив ось з цим, як би сказав, гріхом перелюбу, що ось випадки, ось ці, де сам Павло придавав ізмуждення плоті, інші моменти. Настоящий момент, також можуть бути ті моменти, що може люди можуть гинути. На наш погляд, ми можемо думати, що мирні, невинні люди гинуть. На наш погляд, на перший погляд. Але це зовсім не так. Ніхто невинний ніколи не гине. Ми знаємо то, що Господь допускає. Якщо Господь щось допустив, то звершується суд Господній. Але ми бачимо те, що потрібно покаяння. Потрібно покаяння. Якщо народ, людство не звершує покаяння, то може те ставатися, що й стається. Ми бачимо, що стається в нашій країні, де в певних місцях ось велике знищення. Але ми повинні чітко розуміти, що ті люди, що там знаходяться, вони ані чуть не грішніші тих, які знаходяться в інших регіонах. Ані чуть. Але питання в тому, чекаються.
кається. Якщо людина не кається, то гине. І ми, наша місія – молитися, молитися за тих людей, які знаходяться ось там на лінії фронту, щоб вони покаялися. Якщо вони покаються, то Господь явить милість свою. Якщо люди не будуть каятися, нема огради Господньої. Є прямий доступ сатани. Ну, це ж затія, війна не Божа. І ми бачимо, що коли це звершується, то сатана це робить свою справу. Охорони Господньої немає. Люди не покаяні. Вони не захищені Господом. І ми будемо молитися, щоб Господь дав цим людям покаяння. Якщо Господь дасть покаяння, буде охорона Господня над тими людьми. Буде охорона Господня і над тими місцями, де люди будуть молитися. І ми через те ми збираємося, ми молимося, просимо, щоб Господь благословив. Господь благословив нас, зберіг нас від цього всього, як би сказати, що ми бачимо, і зараз продовжується ось це все, де ці постріли тому подібне. От. І ми бачимо, в тих місцях звершується. І ми будемо молитися, нехай Господь дасть покаяння людям. Нехай Господь дасть покаяння, щоб Господь міг вступити. Знаєте, ми молимося. Ми молимося ходатайствою, молитвою. Але ми то молимося. Але люди, ти не моляться, не всі моляться, знаєте. А потрібна чаша молитвою наповниться. Господь не може так. Ми будемо молитися, нехай Господь явить милість над нашою країною. І нехай допоможе нас, а ім'я йому хай буде прославлене і возвеличене. Вічного Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.